Доброго дня всім, друзі. Доброго времени суток. Зараз у нас 9:30 ранку. І так наш починається день в Америці. Кожний день у нас з понеділка по п'ятницю англійська школа з 10 до 12 дня. 2 години на день у нас англійська школа. Тому зараз ось я вже вийшов, поки машина гріється, ось із Соломійкою. Доця, помахай привіт. Махай ручкою. Паки. Тому, друзі, якщо мені вдасться якийсь зняти з наших уроків англійських якийсь відеоролик, я зніму. У мене вже є деякий матеріал. Але вчитель сказав, що в класі знімати не можна. Тому я знімав тільки той матеріал, над яким ми працюємо, що ми вчимо. І чуть тільки голос вчителя. І пропоную вам подивитися. А може сьогодні ще щось дозніму. Побачимо. Все, бажаю приємного перегляду. Помахай привіт. Помахай привіт, Доня. Привіт. Молодець. Зазвичай нам їхати до школи десь 7-10 хвилин. Тому зараз вже 9:43, на 10 часов у нас починаються заняття. Ми їдемо в школу, будемо навчатися. English school in America. Тим часом приїхав я зараз в такий райончик ось. Розташовані, бачите, доміки такі, один біля одного. Тут, здається, така оренда, тут житла. Тут квартири однокомнатні, двохкомнатні, апартаменти, як тут кажуть. Фактично доміки всі однотипні, але в принципі дуже зручні, комфортні, теплі. Вікна, бачите, ось як фактично теж низько, да? Але в принципі нормально. По-американськи. Зазвичай люди, які тут живуть, вони мають свої навіть ще й гаражі. Ось бачите, я стою на парковці, але ззаді, виходить, іде такий цілий ряд з гаражами. І тут люди мають можливість паркувати свої автомобілі. Це все гаражик людей, які тут живуть. За червоною машиною треба ставити. Ось так, друзі, йдемо далі. Їдемо в англійську школу. Нам залишилось буквально 2 хвилини. Ми тут уже поряд. Celebrated, it means if someone is famous, also say celebrated. Celebrated, everybody knows him. He is a very celebrated man. Is he from? Same, celebrated. She's a very celebrated woman. He's a very celebrated man. In Canada and the United States, as a day of giving thanks for the blessing of the harvest and the new year, it is celebrated on the second Monday of October in Canada. And on fourth Thursday of November in the United States. The first Thanksgiving celebration was held in 1621. Traditional foods are turkey, sweet potatoes, fruits and vegetables. Many people have pumpkin pie for dessert at the end of the meal. It is a time for counting our blessings we have received during the year and being with our families and friends. Dessert, D-E-S-S-E-R-T, dessert. I give you another thing of dessert, it means what? Sweet, right? Sweet. Another meaning, some people say,
So for example, if you have a shop of dessert, just shop for dessert. We don't, you don't, maybe some people put what? For example? Candy. See? Dessert. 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 So if you go to, for example, here in America, we have a lot of dessert here in America. Arizona. Texas. Texas, yes. Texas. So even Arizona here, Texas, New Mexico here. Just dessert. Таке завдання писали слова по медицині. Зараз треба таке завдання писати кросворд, відмічати перше, друге. Третє. До 20-ї кросворд слова замальовувати, шукати. Ось так виглядає. Describing people. Picture number 8. Who, wild, white, we, why, where, wipe. Items, right? So your mind, your brain is busy with a lot of stuff, right? Yeah. So you have million of cells in your body. So your mind is busy. So you can help it. You can help your mind, right? So just put it in a piece of paper, the items you need. So sometimes you come back home, say if you don't have a list, you come back home and say, oh my God, I forget this, I forget that. So you come back, you go back again to the store. So always write down what you need. Write down what your household does need. Write down any emergency stuff. Write down, when I say emergency, write down any emergency numbers too and put it on the door. Put it. You guys need it. If you are not home, your kids will need it. If you are not home, your wife, your husband, you know, you use it. Ukrainian people, наш клас, English клас. Go to home? Yeah. Yes. No, go home yet. Okay. Ось так у нас такий клас англійський. Значить, 12-та година вже закінчився урок, і тепер ми вже збираємось додому, будемо одягатися, збирати свої речі і їхати додому. Я бачу, останнє відео набирають ще більше і більше лайків, вже 17 лайків. Бачите, люди вже украшають свої будинки такими віночками. І я надіюсь, що можливо, місяць, можливо, декілька місяців ми наберемо ще більше підписників. У нас буде 1000 підписників. Можливо, мені вімкнуть монетизацію. Тому що, як ви знаєте, на Ютубі я нічого не заробляю. На цьому каналі в мене монетизація відключена. І я не маю ніякого доходу з каналу. Тому, якщо ви хочете підтримати мій канал, то все, що ви можете зараз зробити, це поставити лайк, написати комент, поширити відео. І будемо двигатися в місті разом. Ось так, друзі. Тому наразі в мене все. Дивіться, як гарно ось вогники. Наразі в мене все, друзі.
Всім пока.